Найстаріші експонати – стародруки 1759 року, книги з фонду музею. Унікальність в тому, що вони взагалі доіснували до наших часів. Стародруки – вони як маленькі діти. Комусь не до вподоби – вогнище, там не сподобалось – вогнище. Там написано «Москва», там «Київ», вогнище, кому щось не сподобалось. Там про Бога, про Біблію, вогнище. А музей зберігає все. Це наша історія. Вони для нас дуже і дуже, вони дуже значені такі речі, розумієте? Назва виставки «Світло в темряві світить» є символічною, говорить Тетяна Губська. Кожна вітрина прикрашена предметами, які є символом світла. Бачите, в мене в кожній вітрині світильник або кадильниця така, да? Або ті маленькі такі лампади. Ну, ми не можемо їх запалити, ви самі розумієте. Це символіка, бо це музей. І нехай ці лампади продовжують світити і давати людям можливість на це вогнище йти, на цей світ злітатися. 5 великих та 3 маленькі вітрини. Одна з них має назву «І темрява не поглинула їх». Тут зображення та речі представників духовенства Миколаївщини. Серед них світлини Михайла Шполянського, настоятеля Нікольського храму, що в Старій Богданівці. На виставку прийшла його дружина Алла Шполянська. Тут книги, які він написав і надрукував. Не всі книги, це невелика частина. Тут частини убрання священика і фотографії. Виставка дуже гарна, чудова. Тут абсолютно прекрасні експонати є. І мені дуже радісно, що батюшку пам'ятають. На цій світлині – родина репресованого священика Івана Грибньова. На вітрині представлені його особисті речі – хрести, годинник, нотатки. Речі передав музею онук Костянтин Селіхов. Усі речі, значить, що тут, фото, потім всі листи, відкритки, ці документи, проїзні документи, це передав ручні часи і це все, це ні. Виставка дуже добре, ну, на мій погляд, маловато. Можна було б зробити і більше обширніше її, маловато матеріалу. Це хрест початку 19 століття з дзвіниці церкви у селі Гречанівка. Частина хреста пробита кулею. Придивляємося, бачите, сліди від кулі, поранений хрест цей, І от такий великий шмат вирвало, ну є ж своя там фізика якась, да? Від такого важкого удару воно вилетіло. Частина хреста десь поділася. В експозиції представлені близько 400 експонатів. Виставка триватиме рік. Для відвідувачів вона відкриється вже завтра, 7 липня. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.